Кадрові зміни в українській владі. Хто пішов у відставку та кого призначать на нові місця? Будемо про це говорити цієї інформаційної години. В студії для вас працюю я, Олег Білоусов. Цього тижня у понеділок і вівторок до Верховної Ради надійшли заяви про відставку від віце-прем'єра та міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної, міністра з питань стратегічних галузей промисловості Дениса Малюськи, міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця та голови фонду держмайна Віталія Коваля. Крім того, голова Верховної Ради пан Стефанчук опублікував у себе в соцмережах заяву від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Сьогодні на пленарному засіданні депутати проголосували за відставку Стефанішиної, Камишина, Стрільця та Малюськи. Однак Рада не ухвалила відставки Верещук та Віталія Коваля. Для затвердження їхніх заяв не вистачило кількох голосів. Заява від Кулеби на засіданні не ставилася на голосування. Парламент закрив засідання, так і не розглянувши його прохання. Президент України Зеленський, якому поставили питання про підготовку відставки Дмитра Кулеби і, можливо, подальше працевлаштування глави МЗС, прямої відповіді не дав. Він сказав, процитую, «Нам сьогодні потрібна нова енергія, і ці кроки пов'язані з посиленням нашої країни на різних напрямках», пояснив Зеленський перестановки в уряді. Як повідомляли джерела видання РБК «Україна», Кулебі можуть запропонувати посаду в Брюсселі або у представництвах ЄС чи НАТО, або посаду посла в Бельгії та Люксембурзі. Міністр закордонних справ Литви звернувся до західних країн із закликом підтримати Україну, яка переживає значні зміни в уряді. Мені здається, що у нас, у союзників України, тепер більше домашнього завдання. У нас є невиконані обіцянки допомогти в тих сферах, які найбільше постраждали, і допомогти реструктуризованому українському уряду стати на ноги. Важко визначити точні причини відставки кожного з міністрів, але вірогідно, що перестановки можуть бути пов'язані з енергетичною кризою в Україні, обмеженнями на постачання зброї та браком нових зобов'язань з боку західних союзників. Про перестановки в уряді говоримо далі. Долучається Євгенія Кравчук, народна депутатка партія «Слуга народу». Пані Євгенія, добрий вам вечір. Добрий вечір, вітаю всіх. На засіданні фракції «Слуга народу», яка вже відбулася, стало відомо, був президент Зеленський. Він переконував народних депутатів прийняти його концепцію щодо змін в уряді після того, як Рада сьогодні провалила низку голосувань про звільнення міністрів. Принаймні, про це пишуть ЗМІ. Розкажіть, чи відбулася фракція і що обговорювалося детальніше? Дійсно відбулася фракція, дійсно за участі президента України і прем'єр-міністра – були кандидати на посади, які, я сподіваюся, завтра стануть міністрами. І дійсно обговорювалася загальна концепція змін, посилення в уряді. І, ну, якщо говорити загалом, то це має бути як і нова енергія для уряду, так і те, що навіть міністри, яких ми бачили сьогодні, які були відправлені у відставку, вони залишаються в команді просто на інших посадах. Тому це така комплексний підхід, скажімо так. Угу. Дивіться, тут стосовно, хотілося запитати окремо про пана Кулебу і про пані Ірину Верещук, бо сьогодні не голосували за Кулебу, хоча вчора він подав заяву про звільнення. І за Верещук теж не голосували, бо недостатньо голосів. Два питання, тут чисто цікава процедура. Чи значить те, що пані Верещук потрібно буде переголосувати за неї, чи навпаки вона залишиться якийсь час зараз на посаді? І друге питання про долю Дмитра Івановича, що відомо? Ну, на перше питання, усі ті відставки, які не були проголосовані сьогодні, будуть проголосовані завтра. Мова йде і про пана Коваля із посади голови фонду держмайна. І також буде ставитись питання про відставку Ірини Верещук з посади віце-прем'єр-міністра. Вона, до речі, також була на засіданні фракції. І Ірина Андріївна продовжить свою роботу після відставки в Офісі президента. Буде займатися темою ВПО. Якщо говорити про Дмитра Кулебу, то, ну, це все-таки
вертикаль президента. Президент відповідає за призначення, як ми пам'ятаємо, за конституцію, верніше, за кандидатури МЗС і Міноборони. Тому поважаємо вибір президента і відставка Дмитра Івановича буде голосуватися також завтра. Президент внесе, принаймні він представив кандидата фракції на цю посаду Сибігу Андрія Івановича. Відомого українського дипломата, який до цього працював в офісі президента, був послом в різних країнах і зараз працює уже в МЗС на посаді заступника. Ти якраз про це хотів запитати, тому що західні ЗМІ, зокрема, дуже були приголомшені тим, що пан Дмитро Кулеба пішов у відставку. І от якраз таки, на вашу суто суб'єктивну думку, у пана Сибіги дійсно є величезний досвід в роботі з міжнародними інституціями. І як вдасться, як ви вважаєте, вдасться йому адаптуватися до тих реалій, які вже зараз відбуваються на міжнародній арені? Я не думаю, що йому потрібно адаптуватися, тому що він з самого початку повномасштабного вторгнення в офісі президента, коли перебував, працював в міжнародній сфері з комунікацією, тому і зараз працює в МЗС. І він дуже досвідчений дипломат, його поважають колеги, він вимогливий до працівників, звичайно, кажуть про його таку рису, але тут не треба якась обкатка, ще час на те, щоб розібратися. Людина абсолютно дуже чітко розуміє, що ми хочемо в кожної країни, яку підтримку, і що для цього треба зробити. Окей, тут зрозумів. Мене ще цікавить доля Мінреінтеграції, бо ж вже бачу, деякі видання пишуть, що з посиланням, до речі, на вас, про те, що буде все ж таки якась зміна в міністерствах. Можете про це розповісти? Дійсно, ще попереду певні зміни по розділенню міністерств, бо зараз, як ми пам'ятаємо, після відставки Кубракова, обіцяли розділити Мінрегіон і Мінінфраструктури. Але для цього прем'єр попросив час, близько 2 місяців, тому, очевидно, завтра, бо кандидатура буде вноситись Олексія Кулеби, ми проголосуємо за нього, якщо буде 226 голосів за нього, на посаду, яка все-таки ще в цьому комплексному міністерстві, потім вони будуть роз'єднані. І вірогідно, що Мінреінтеграції, чи, скажімо так, питання тимчасово окупованих територій, воно буде там, де питання регіонів загалом, да, в Міністерстві регіональної політики чи Мінрегіону. Знову ж таки, ще так пролонговане рішення залишається по Міністерству єдності, чи як Міністерство діаспори, чи як його називали, але загалом це про міністерство, яке буде займатися зв'язком з українцями за кордоном, з метою так цей зв'язок підтримувати, щоб вони зрештою повернулись до України. До слова, от про Міністерство єдності. Як ви бачите реалізацію цієї концепції? Бо я бачу дуже багато як і критики, так і позитивних відгуків стосовно цієї ініціативи. Безумовно, в нас екстраординарна ситуація, це тому правда. Що водночас, так, в одномоментно, чи там в один рік принаймні, за кордоном опинилося від 6 до 8 мільйонів українців, окрім тих, які і так перебували за кордоном до цього. І очевидно, що у МЗС і у консульської служби трошки інші функції, вони розраховані на інший час і на іншу кількість людей. Тому це абсолютно логічно. Я особисто вітаю цю ідею, щоб було окреме відомство, яке буде займатися українцями, які за кордоном, але які хочуть зберегти цей зв'язок, і ми хочемо зберегти цей зв'язок. І це ж теж не якась дуже новинка, бо і в Ізраїлі таке є міністерство, там в Вірменії є, бо в них дуже сильна діаспора. В них трошки інша ситуація, бо в нас це відбулось одномоментно і через війну. І ми маємо реагувати на ці виклики. Ми, до речі, на цій зустрічі з президентом говорили, і він принаймні це говорив, що ця людина, яка стане міністром або міністеркою в цьому
міністерстві має якраз працювати швидше за кордоном, так найчастіше бути за кордоном і спілкуватися з людьми. Очевидно, мають бути філії в тих країнах, де найбільше українців, а це ми знаємо просто статистично, це Польща і Німеччина. Зрозумів. Стосовно от якраз пані Верещук і Міністерства реінтеграції, просто під час нашої розмови пані Ірина у себе в телеграм-каналі написала, цитую, «Президент сказав, що я йому потрібна в Офісі Президента України, тому переходжу на посаду заступника голови Офісу Президента України, служу українському народові». Ви кажете, що вона займатиметься питаннями, зокрема, ВПО на цій посаді? Вона якраз дуже ефективно займалася питанням ВПО внутрішньопереміщених осіб, будучи на посаді віце-прем'єр-міністра. І також, і сьогодні це лунало на засіданні фракції, вона очолює різні координаційні штаби, які стосуються там питань дітей, евакуації. І ну, ми говорили про те, що було б добре, якби вона продовжила в цьому напрямку роботу. І останнє, буквально, про Мінреінтеграції. Ну, фактично, зрозуміло, що функціонал достатньо вичерпаний, бо все ж таки створювалося ще в 2014 році під Мінські домовленості, які вже поховані. Що далі саме з цією структурою? Бо за попередні почули, а от саме в цьому напрямку. Ну, тут все-таки, я думаю, що функціонал, який стосується тимчасово окупованих територій, він буде там, де Мінрегіон, а от реінтеграція, бо ми ж якраз з вами говорили 5 хвилин про повернення українців за кордону, частина функцій, очевидно, може бути в цьому Міністерстві єдності. Тому я думаю, що тут такий буде певний гібридний формат саме по функціоналу. Ну, побачимо, як насправді буде реалізація. Я дуже сильно сподіваюся, що все вдасться, бо ініціатива дійсно цікава і дійсно корисна для України. Проте, як ви вірно зазначили, що умови екстраординарні і, в принципі, жодна країна світу не перебувала в таких. Пані Євгенію, дякую, що долучилися. Євгенія Кравчук, народна депутатка, партія «Слуга народу». Хочу тут якраз на цю тему прокоментувати те, що писала РБК «Україна» про засідання фракції. Написано, що Володимир Зеленський, який був присутній на цьому засіданні, переконував присутніх про те, що консолідована позиція всіх змінити кандидатури на ті, які були запропоновані, що такі зміни треба прийняти. Зокрема, от про що ми поговорили з пані Євгенією, президент озвучив кандидатуру на міністра закордонних справ Андрія Сибігу і перелічив інших кандидатів, які пропонуються призначити в уряд. Зачитаю зараз те, що пише РБК «Україна» суто з посиланням на них. За інформацією РБК України, депутатам запропонували призначити, окрім Сибіги, в МЗС Германа Сметаніна можуть призначити головою Мінстратегпрому замість Олександра Камищина. За даними джерела, Камищин має бути призначеним стратегічним радником президента. Наталію Калмикову призначити головою Міністерства ветеранів. Олексію Кулебу призначити головою Міністерства регіонального розвитку та Міністерства реінтеграції, які планують об'єднати. От якраз про що ми поговорили зараз пані Євгенію. Свою чергу Ірина Верещук призначена заступником голови ОП. Нинішнього голову фонду держмайна Віталія Коваля призначити головою Мінагрополітики. Світлану Гринчук призначити головою Міністерства екології. Ольгу Стефанішину призначити головою Мінєвроінтеграції, яке об'єднають з Мін'юстом. Миколу Точицького призначити головою Міністерства культури, а Матвія Відного призначити головою Міністерства спорту. Продовжуємо цю тему вже далі з наступним спікером. Це Валентин Гладких. Політолог. Пане Валентине, добрий вам вечір. Добрий вечір. Кадрові перестановки, тема очевидна. Зрозуміло, що запланована кадрова реконструкція уряду і вищих органів влади, включно з ОП, вона анонсована була ще в лютому, якщо я не помиляюсь. На вашу думку, чому зміни проводяться саме зараз, хоча рішення було заплановане ще близько початку року? Ну, дивіться, я не маю такої інформації, коли це рішення було заплановано. Тому я не можу ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Що стосується саме сьогодні, логічно, починається новий політичний сезон, якщо так вже говорити. Да? Тобто в ординарному режимі зараз би починалася чергова сесія Верховної Ради України, починався би зараз бюджетний процес, бюджетний процес зараз почнеться. Ну і якби
Якщо ми просто подивимося статистично, то я думаю, що зазвичай таке і траплялося, ну, саме в цей період. Щодо кадрових призначень саме цих людей, саме на ці посади, ну, давайте ж не будемо забувати, що деякі міністерства, вони мають, ну, на чолі, по суті, виконуючих обов'язки. Тобто Верховна Рада України так і не спромоглася призначити повноцінних міністрів. Також треба розуміти, що відповідно до Конституції України, ну, у нас все-таки парламент формує уряд. Ну і формально це коаліційний уряд. Той факт, що у нас сьогодні в Верховній Раді України сформувалася монобільшість, ну то вона все одно якби має права коаліції. І уряд, відповідно, так само підзвітний, ну, цієї коаліції. В даному аспекті, знову ж таки, монобільшість. І знову ж таки, оскільки у нас ця монобільшість сформована, ну, пропрезидентською силою, то зрозуміло, що президент України опосередковано, маючи вплив на про президентську монобільшість, ну, впливає на процес формування уряду. Тому я думаю, що, ну, тут не останню роль, безумовно, відіграє позиція президента. Але, як показало сьогоднішнє голосування, ну, все-таки парламент, попри усталений цей от погляд, який поширюють там деякі опоненти Зеленської нинішньої влади, все-таки, ну, може мати власну позицію. Я зараз не коментую, наскільки ця позиція є там адекватною, неадекватною, там правильною, неправильною. Але тим не менше бачимо, що там можуть підтримати, а можуть не підтримувати. Причому йдеться, ну, не про весь парламент, а йдеться якраз про президентську монобільшість, бо формально мало б вистачити голосів. І всі ці там нарікання про те, що там не голосують опозиційні фракції цього чи групи, ну, мені видаються дещо смішними. Ну, бо вони не призначали цих міністрів. Тобто Порошенко не призначав цих міністрів, не призначало цих міністрів Тимошенко, там, чи Кіра Рудик, чи Юрій Бойко. Ну, цих міністрів призначала фракція «Слуга народу». Ну, тому логічно, що всі ці кадрові перестановки було б перевести і здійснити зусиллями «Слуги народу». Чому це не сталося сьогодні? Ну, це, мені, наприклад, ця ситуація дуже не подобається, не буду лукавити. Ну, це ж якраз дійсно цікаво, чому от саме Верещук і чому саме того ж про питання Кулебу не було сьогодні проголосовано. Верещук провалено, а Кулеба не був проголосований. Трошечки якось, ну, дивнувато, погодьтесь. Фонду держмайна. Причому тут же ще характерно, що щонайменше двоє з цих, ну, осіб, ну, і для них це не є в повному смислі відставка як позбавлення посади, це просто як передумова для призначення на інші посади. Причому, ну, тут ще треба подискутувати, що є там підвищенням чи там є пониження. У нас же ж традиційне яке уявлення, що якщо людину звільняють, то це обов'язково, що вона працювала погано і це там не задовільна оцінка. Ну, насправді це не завжди так, і може бути так, що людина виконала, наприклад, весь той функціонал, який на неї покладався, і або вона переросла посаду, або посада переросла цю людину, таке також трапляється. Ну, я би тут не був таким категоричним з приводу того, що ці люди там не впоралися з чимось. Можливо, навпаки, впоралися, можливо, якраз продемонстрували свою ефективність, і ну, тепер там президент хоче делегувати їм якісь повноваження, ну, пов'язані з виконанням ним, ну, його конституційної функції. Ну, а чому, ну, це не сталося? Я не знаю. Можливо, просто якась там, я не знаю, несинхронізація відбулася. Можливо, є якісь у них там внутрішньофракційні там розбіжності чи нюанси якісь. Але я схильний думати, що ця ситуація буде вирішена, і сподіваюся, що вже найближчим часом ці кадрові питання будуть вирішені, відповідні призначення відбудуться. Чому? Тому що це категорично необхідно, про що говорив президент Зеленський, для збереження, ну, внутрішньополітичної стабільності, для вирішення тих соціально-економічних, передусім, питань, які необхідні для ефективного розв'язання головного питання.
Ну, чинити супротив російській агресії. Бо зрозуміло, що без виконання ефективної цієї функції управління соціального, функції урядування, якщо говорити простіше, ну, навряд чи варто розраховувати на те, що ми можемо ефективно протистояти цій російській навалі і там розраховувати на якусь допомогу з боку наших партнерів. Тому це принципово важливо, і оця от все-таки, мені хотілося, щоб взагалі-то спільну мову на сьогоднішній день знаходили не лише депутати всередині монобільшості, що в принципі було б органічним і логічним, але і в принципі в цілому на рівні парламенту, щоб оце от внутрішньополітичні якісь там чвари і, іноді навіть політиканство, можливо, не затьмарювали їм очі і свідомість, і все-таки правильно розставляли пріоритет. Сьогодні ж відбулось засідання, зібрав президент фракцію «Слуга народу», і, наскільки я пам'ятаю, це ж, здається, другий за час повномасштабної війни президент збирає. Може, помиляюсь, зараз можете поправити. Питання в тому, як ви вважаєте, воно дуже сильно вибивається, в тому числі західні партнери і ЗМІ за цим стежать, дуже багато пишуть про це. Резонансні відставки того ж міністра Кулеби сколихнуло. Як ви вважаєте, як Захід може сприйняти ці події? Я сподіваюся, що наші партнери поставляться до цього зважено, з усвідомленням всіх можливих передумов. Тобто і не будуть робити якісь швидких або там поспішних, але далекосяжних висновків. Тим більше, що ми вже, в принципі, спостерігали достатньо серйозні кадрові зміни в уряді Шмигаля вже в період повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо, скільки було розмов щодо пана Резнікова, щодо призначення пана Умєрова. Давайте не будемо забувати, що вже під час повномасштабного вторгнення було замінено генерального прокурора. Давайте не будемо забувати, що вже після повномасштабного вторгнення, фактично рік перебуваючи в статусі першого заступника і виконуючого обов'язки голови Служби безпеки України, було призначено Василя Малюка на цю посаду. Це також сталося вже під час повномасштабного вторгнення. Я схильний думати, що ці призначення були успішними і продемонстрували якраз здатність ефективно вирішувати кадрові питання. Тому, знаєте, я розумію, що тут по гарячих слідах завжди всі починають шукати якісь там, можливо, навіть конспірологічні пояснення. А пояснення можуть іноді бути дуже простими. Тобто, хтось десь там міг бути в відрядженні, хтось міг бути на лікарняному, або там ще якісь причини, і так сталося. Тому от в цьому плані показовим буде, як швидко все-таки це відбудеться. А для Зеленського цілком логічно, що у нього є пропрезидентська сила в парламенті. І логічно, що саме на її підтримку він і спирається в парламенті. І знову ж таки, у процесах вирішення кадрових питань. І в процесі законотворення, до речі, ж треба і це усвідомлювати. Тому, я думаю, їм є про що поговорити. І це нормальні робочі процеси. Якщо б взагалі не глобальний оцей от контекст війни, в якому ми всі перебуваємо, то з точки зору просто політичної це доволі стандартна ситуація, і якби не вартувала би такої уваги, якщо знову ж таки не оцей загальний безпековий чинник, який є визначальним, на мою думку. Якраз про знову ж таки те, що ми у стані війни, це факт. Як західні ЗМІ писали про пана Кулебу, експерти сьогодні дивився, що пишуть. Їхні думки, вони кажуть про Кулебу, що це дипломат, яку він проводив, він відкривав глобальний південь, працював зі Штатами, допомагав по зброї якийсь, тобто робив величезний внесок для України і бачить його відставку. Зараз відомо стало, що на його місце пропонують пана Сибігу. Теж дуже досвідчений, без зайвих слів, досвідчений дуже посадовець і дипломат. Як ви вважаєте, для Кулеби це про те, що ви сказали, що він виконав свої всі завдання на цій посаді і має зростати далі, чи це якраз таки щось десь не виконав?
Дивіться, по-перше, треба сказати, що його не відправляють у відставку, він сам написав це заяву про відставку. Тобто, якщо дивитися суто формально і юридично, то це його бажання. Чим це бажання вже спричинено? Ну, це, знову ж таки, питання припущень. Можливо, дійсно йому попросили, да, написати таку заяву для того, щоб там не здіймати якийсь додатковий нездоровий інтерес до цього питання. Можливо, він просто втомився і хоче перейти на якусь іншу роботу там, або напрямок роботи. Там, я знаю, піде в університет викладати, буде ділитися зі студентами своїми знаннями, вміннями, допомагати формувати нових українських дипломатів. Ми цього не знаємо. Це один момент. Другий момент. Треба все-таки усвідомлювати, що сьогодні ключову роль у міжнародних відносинах відіграє в Україні не Міністерство закордонних справ. Ну, тобто, не применшуючи значення і зусилля українських дипломатів, треба все-таки чесно визнавати, що основним суб'єктом, від якого залежить успішність нашої взаємодії з партнерами, є глава нашої держави, президент України Володимир Зеленський. Тобто, в цьому контексті, я думаю, що і міністр закордонних справ, і міністерство закордонних справ відігравали більше технічну і допоміжну роль. Ну, тобто, або, знову ж таки, допомагаючи президенту України досягати певних домовленостей або певних результатів, або вже юридично оформлюючи ті домовленості, які були досягнуті під час контактів особисто Зеленського. Там я не знаю, тобто, на мою думку, знову ж таки, я не є настільки там утаємничений, там, пан Кулєба точно не псував гри. Ну, принаймні, так це виглядало зовні, і якби ті результати, які на сьогоднішній день ми маємо, передусім це глобальний саміт міру. Я вважаю, що це взагалі один із основних етапів і подій на міжнародній арені останнім часом. Це і затвердження цієї формули миру Володимира Зеленського, і дійсно заручення підтримкою, зокрема, і країн так званого глобального півдня. Безумовно, це можна записати в актив Україні на міжнародній арені. Скільки там зусиль безпосередньо президента, скільки там зусиль керівника Міністерства закордонних справ, скільки там зусиль керівника Офісу Президента, бо, по суті, ми бачили, що в усіх цих делегаціях був представлений той же самий Єрмак на цих всіх зустрічах. Тобто, це вони потім в мемуарах вже будуть згадувати, і я впевнений, кожен буде казати, що тут моя роль, мій внесок був визначальний. Нас, як громадян України, цікавить те, що українська держава на сьогоднішній день на цьому напрямку досягає поставлених зусиль. Та чи можна там їх посилити? Я думаю, що завжди можна посилити. Крім того, давайте ж не будемо лукавити, що попри певні успіхи, є і те, чим ми не задоволені. Тобто, якщо наш шлях на шляху до євроінтеграції вражає, давайте так скажемо, да? Тобто від цього заяви Зеленського на четвертий день війни про те, що ми подали заявку на вступ до ЄС, тоді це сприймалося зі скептисом. Зараз ми, по суті, вийшли вже на фінішну пряму, да? І почали ці двосторонні переговори стосовно переговорна рамка навіть затверджена, але, наприклад, значно складніше відбувається процес євроатлантичної інтеграції, тобто наші взаємини з НАТО. Я не хочу сказати, що там нема успіхів або там нема підстав для оптимізму. Я хочу сказати просто, що в напрямку ЄС ми рухаємося значно швидше, ніж в напрямку НАТО. Хоча навіть і останній цей саміт, який відбувся в Вашингтоні, особисто я схильний сприймати як позитивні зрушення. Але все одно я і ви, я думаю, наші глядачі і хотіли, і сподівалися на більше. Знову ж таки, шукати крайнього, хто в тому винний. Я схильний думати, що ніхто не винний, бо так просто визначається нинішньою ситуацією, об'єктивним розкладом сил, які мають, грубо кажучи, надособистісний характер. Але, можливо, десь хтось і недоопрацював. Тому мова йде, зокрема, і про відставку віце-прем'єра. Знову ж таки, куди вона після цього піде, наразі невідомо. Що стосується об'єднання міністерств, наприклад, є певна логіка.
Ну, все-таки. Треба просто розуміти, що Міністерство юстиції – це один з ключових міністерств, який координує закон, процес законотворення, принаймні в тій частині, в якій це робиться урядом, як суб'єктом законодавчої ініціативи. І от в дуже багатьох державах, які, ну, Центральної і Східної Європи, зокрема, і пострадянських державах, ну, дійсно було створено окреме міністерство, яке, по суті, займалося цим процесом євроінтеграції. У нас наразі є комітет у Верховній Раді України, да, тобто з питань євроінтеграції, багато років є, там в історії його створення не буду згадувати, але загалом, ну, його функція була яка? Узгоджувати процес законотворення з нормами, які в Європейському Союзі. Можна йти іншим шляхом, можна брати просто норми Європейського Союзу і узгоджувати їх з національним законодавством. І от багато країн саме таким шляхом йшли. Тому, ну, просто урядові структури цим займалися. І вони займаються цим значно ефективніше, ніж парламентські структури. Тому певна логіка в цьому є. Що стосується об'єднання там міністерства там ветеранів і реінтеграції тимчасово окупованих територій, можливо, також є певна логіка. Тут я не є, ну, фахівцем, настільки, грубо кажучи, обізнаний в цій сфері, на відміну від сфери євроатлантичної інтеграції. Тому тут я точно вбачаю, що логіка певна є. Це не означає, що там Люська був поганим міністром, грубо кажучи. Це означає, що просто виникли нові виклики і просто, можливо, потрібні нові виконавці. Ну, стосовно Малюськи, якраз таки дуже позитивно відгукувалися, зокрема, от сьогодні чув нардепи, тому, власне. Ще от цікаво про Міністерство єдності, бо про це точаться дійсно різні дуже дискусії зараз, як від різних політсил, так і просто в соцмережах. Що думаєте про цю концепцію і про її реалізацію? Я можу додати хіба що фразу Оккама, був такий філософ, який казав, що не треба без зайвої необхідності множити сутності. І я є прихильником того, що якщо можеш не створювати якийсь орган державної влади, або там центральний орган виконавчої влади, краще його не створювати. Ну, але тоді, знову ж таки, якщо є певний функціонал, якого раніше не було, ми ж розуміємо, да, що всі центральні органи виконавчої влади здійснюють свої діяльність на підставі тих повноважень, які їм, знову ж таки, там надані. У них у всіх є певні функції. І якщо виникає якась нова функція, якої раніше просто не було ні у кого, то виникає питання, а який орган центральної виконавчої влади має цю функцію до себе перебрати і почати виконувати. Ну і під таким кутом зору, ну да, можна було йти шляхом, що просто, я не знаю, в межах якогось міністерства створити там департамент, я не знаю, директорат, надати туди нові повноваження. Ну, але, можливо, дійсно є доцільність просто створити і окремий орган. Чому? Тому що насправді це Міністерство ж єдності, да, як його там охрестили, воно стосується не стільки внутрішньополітичної єдності, воно стосується консолідації, ну, української діаспори, ну, тобто, і українства як такого. Ну, тобто, можливо, є смисл дійсно створити орган, бо там вже буде, як би сказати, накладатися функція. Частина функції, грубо кажучи, це буде Міністерство закордонних справ, наприклад. Частина там може бути питання міграційної якоїсь політики. Частина, можливо, бути навіть у цього Міністерства, ну, реінтеграції тимчасово окупованих територій. І, можливо, для того, щоб полегшити координацію, дійсно є смисл створити просто, ну, цілісний орган. Ну, тому, ну, я до цього ставлюся абсолютно спокійно, знову ж таки, просто це от історія, паралельно можна згадати, як в Верховній Раді України утворюються комітети. Тому там колись там був один перелік комітетів, тут вирішили там деякі комітети там об'єднати. Да? У нас там з'явився великий гуманітарний комітет, представниця якого пані Кравчук якраз мала слово переді мною. І абсолютно нормально, тобто їм передали певні функції, передали певних фахівців, це полегшило, можливо, координацію. Бо, ну, дуже часто просто проблематика є перехресною. І вирішити її розрізненими суб'єктами буває просто складніше, бо треба налагоджувати координацію. Цілісний окремий центральний орган виконавчої влади в цьому плані, можливо, краще, ну, дасть собі раду. Тому, ну, тут абсолютно спокійно ставлюся. Тут практика, ну, покаже, хто був правий, хто був неправий. Але оскільки дійсно така проблема є,
дійсно на необхідність вирішення цієї проблеми звернув увагу президент України, то безумовно постає питання про необхідність створення інструменту, за допомогою якого ми цю проблему будемо вирішувати. І створення такого міністерства може бути таким інструментом потенційно. Тут якраз от з пані Євгенією говорили, що це... Ну, досвіду таке у інших країн, такого як у нас, ні в кого не було. Тому це дійсно виклик, зокрема, для нашої влади. Але ну, є сподівання, що все ж таки буде це вдало. Тому що реалізація сама по собі ідея гарна. Дуже сподіваємося, що вдасться це все якось довести до якогось ладу. Про євроатлантичну інтеграцію, якщо ви вже згадували, ви сказали, що в ЄС у нас все ж таки дійсно прогрес більше, але в НАТО ні, він теж є, проте менше. Пан Кулеба в інтерв'ю CNN якраз сказав от нещодавно про те, що він бачить можливість запрошення України до НАТО до саміту у 25-му році. Цитата: «Я чітко бачу можливість, щоб це сталося перед цією подією, бо для нас питання залишається на порядку денному, і ми порушимо це питання на переговорах із партнерами насамперед США. І треба шукати, якщо є політична воля, то шлях для цього навіть не треба шукати». Як ви оцінюєте цю перспективу? Що зараз на перепона? Яка перепона основна, окрім логічної перепони, те, що ми в стані війни? А це і основна перепона. Це і є основна. Це, я би сказав так, чинників, безумовно, може бути багато. Але визначальним чинником, яким не можна знехтувати, це, безумовно, чинник війни. І в цьому плані, безумовно, якби є з одного боку підстави для песимізму, а з іншого боку, є і підстави для оптимізму. Чому? Ну, тому що ми повинні усвідомлювати, що є додатковий мотив для нас цю війну виграти якомога швидше, досягнувши поставлених цілей. Зокрема, і гарантії безпеки, і якби вінцем цих гарантій безпеки для нас є набуття повноцінного членства в НАТО. Що також є ні для кого не секретом, і про це говорять буквально з початку повномасштабного вторгнення. Але от тут дуже часто є такі дискусії точаться з приводу тих варіантів, які пропонують там західні політики, і не тільки політики, там і лідери думок, і науковці, які шукають різні гібридні варіанти входження України до НАТО. І я з цього приводу неодноразово висловлювався і можу хіба що повторитися. Дуже добре, що вони такі варіанти шукають, бо це є свідченням того, що вони усвідомлюють, що необхідно якомога швидше знайти спосіб, все-таки включивши Україну до НАТО. Проблемою є лише те, що ті варіанти, які наразі вони пропонують, вони не вирішують цієї проблеми і є неприйнятними під кутом зору дуже багатьох аспектів. Але те, що відчайдушно шукається цей спосіб, це величезний плюс. Поки що, на жаль, не знайшли. Але людський розум, я вірю в людський розум, вірю в раціональність, в поступ. Тому впевнений, що все-таки, коли стільки людей з інститутів залучено у вирішення цієї проблеми, я думаю, що рано чи пізно рішення буде знайдено. Хотілося, щоб все рано, ніж пізно. Будемо на це сподіватися. Насправді, так, дійсно. Але, от, до прикладу, Ольга Стефанішина казала про те, що Україна приєднається до НАТО як суверенна та незалежна держава в межах кордонах 91-го року, і жодні інші варіанти не обговорювалися. Це вона так відповіла на запитання журналістів про можливість вступу до НАТО частинами. Проте, знову ж таки, навіть якщо... В принципі, давайте так, якщо йде діалог про вступ України до НАТО, це вже позитив. Решта, всі знають позицію діалог. Нашу. Тут іще є один нюанс, що раніше, наприклад, вступ до НАТО розглядався як одна з альтернатив. Причому далеко не найбільш очевидною. А на сьогоднішній день, в принципі, це є безальтернативний напрямок, причому з цим вже змирилися і навіть найбільші скептики вирішення цього питання. Я маю на увазі не на внутрішньополітичній арені, хоча, знову ж таки, на внутрішньополітичній арені зараз не лишилося жодної політичної сили, яка б виступала проти членства в НАТО.
чи навіть якщо подивитися на ті депутатські групи, які сформувалися на базі ОПЗЖ колишнього, да, які були найбільш яскравими супротивниками цього, то послухати риторику Бойка, то таке враження, що завжди були за НАТО. Але це внутрішньополітичний контекст. Головне, що і на зовнішньополітичному контексті, ну, також навіть найбільші скептики, да, які раніше говорили, ну, да, двері НАТО для України відкриті, ну, але не більше того. На сьогоднішній день, повторюся, що вони розуміють, що тепер треба шукати спосіб не просто відкрити ці двері, а ще і робити так, щоб Україна все-таки не стояла так біля цих дверей, да, а все-таки дійсно зайшла в ці двері і далі вже якось в нових реаліях рухатися. Ну, будемо сподіватися, що якраз таки нове призначення нового міністра, за яке я теж маю надію, що проголосують, то буде дійсно пришвидшувати цей шлях. Пане Валентине, дуже дякую, що долучилися до Етеру. Глядачам нагадаю, Валентин Гладких, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Вам, шановні глядачі, я кажу до зустрічі, бо завершую цю інформаційну годину. Дуже важливі теми, дуже цікаві розмови, але залишайтеся з 24-м каналом, тому що тут і далі буде теж дуже все цікаво. До зустрічі.